Ну, а двері Северинівського санаторію відчинені для бійців АТО. Один з трьох в державі, де наші солдати можуть проходити реабілітацію. Ексклюзивні методи лікування ставлять на ноги навіть важких хворих. Та у Здравниці досі немає жодного військового. Чому? Про це далі у сюжеті. Через травму хребта Олена раніше не могла вставати на ноги без палиці. Та після ряду процедур у Северинівському санаторії жінка почала ходити. Я взагалі не могла ходити, я з паличкою ходила, а після цих процедур я набагато краще себе почуваю, я майже без палички ходжу. Готові в санаторії ставити на ноги і поранених на сході бійців. Для їхньої реабілітації в Україні виділили лише три санаторії – в Одеській, Харківській та Вінницькій областях. В Северинівці застосовують методи без використання медикаментів – масажі камінням, лазерну та фізіотерапії. Кожні ліки вони дають багато побічних дій. І ми хочемо максимально проводити лікування здоров'я на наших хворих за рахунок фізметодів. Використовують тут і блакитну глину. Єдиний в Україні кар'єр, де її добувають, знаходиться прямо під стінами санаторію. Процедури з мінералами сприяють відновленню структури хребта і швидкому загоєнню ран. Вона глибоко проникає в тканини і дає позитивний ефект. Коли з протезами будуть поступати, то, в принципі, вже вчити їх по-новому і ходити, і оновлювати нові рухи. Незважаючи на те, що санаторій готовий приймати бійців безкоштовно, військовий шпиталь поки що не відправив туди жодного пацієнта. Чому саме, не коментують. А в обласному департаменті охорони здоров'я посилаються на юридичні перепони. Тут ніякого прецеденту немає, що ми хочемо прийняти, нам не дають. Але є відомчі певні перепони, які передбачаються юридичні канони, юридичні основи щодо фінансування, щодо утримання, щодо відновлення лікування. Чиновники говорять, послуги Северинівського санаторію можуть лише рекомендувати військовому відомству. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта».